Жінка і війна. На перший погляд, це несумісні речі. Адже жінка-мати – це одвічна берегиня сімейного вогнища. Вона дарує життя і все життя оберігає його. Сьогодні все змінилося. На нашу землю прийшла війна. І українські жінки стали пліч-опліч зі своїми чоловіками, взявши в руки зброю, аби захищати своїх дітей та свою землю. Сім'я – це найголовніше, але все-таки армію я не кинула. Тут лишаються лише сильні жінки. В історії України жінки ніколи не стояли осторонь. Вони ніколи не ховалися за спини чоловіків. Завжди стояли поряд зі своїми коханими, батьками, братами, надихаючи їх на подвиги. Несли разом із ними важкий тягар трудових і воєнних випробувань. І при цьому ніколи не втрачали своєї жіночності, залишалися тендітними, ніжними, чутливими, неповторними. Ви знаєте, що жінку і от харизму жіночну, навірно, не скриєш її ні в формі, ні за яким одягом. Якщо вона є жінкою, вона буде жінкою завжди і в кожному місці, і в будь-яких обстановках. Природа наділила жінку особливою силою. Ця сила незрима, тонка та лагідна, але водночас велика та стихійна. Всюди, де важко і небезпечно, попереду були жінки. Особливо тоді, коли під загрозою їх діти. Вони проявляють безмежні, нелюдські можливості, аби захистити життя від біди. І сьогодні хочеться вклонитися доземно всім матерям, котрі зі зброєю в руках захищають нашу землю, котрі всіляко допомагають нашим воїнам, котрі день і ніч моляться за своїх дітей. Бо материнська молитва – то найвища в світі сила. Вона допоможе вистояти і перемогти. Жінки підтримують, піднімають моральний дух, трохи розбавляють чоловічу компанію, і якось це все трохи легше проходить. Тому що чоловіків самих в такій ситуації краще не лишати, треба їх трохи підтримувати. Чоловік і жінка розмежування на війні немає, адже виконання обов'язків для всіх однакове і виконують всі обов'язки за призначенням. Сьогоднішнє свято 8 березня – особливе в житті кожної українки. Воно наповнене весняним подихом весни і неймовірною тривогою і болем воєнного часу. Та не забувайте, що в українській жінці поєднано все – краса і сила, любов і злість, ненависть і милосердя. Тож не зліть наших жінок, бо сила їх в люті безмежна. Вона здатна подолати всіх ворогів. І сьогодні найбільшим дарунком, найжаданішим для всіх українок стане безперечно наша перемога. І мирне небо над рідною, єдиною, незламною, гордою і красивою Україною. Дай Бог, щоб війна закінчилася і ми спроможні допомагати нашим людям, які нас підтримують в нашій нелегкій справі. І тому ми всі разом будемо йти вперед.